тротуари заборонені знаками зони та навіть пішохідні переходи. Щоб припаркувати своє авто там, де їм зручно, водії нерідко порушують правила дорожнього руху. На думку пішоходів, така поведінка автовласників неприпустима. Страшне. Хай лучше не паркується. Треба як в Прибалтиці, да? Отако розбити всі машини, щоб знали. А вони брали таких віздіход, і він мер прийшов і всі машини подавив. Біля переходу, як можна переходи і стає прямо на переході, навіть машини стають. А де ж наша поліція, що не проходить, рейди не робить? От це рейди якісь треба проводити. От де би був порядок. Вони ж рейди не проводять, поліція. Як то можна біля переходу стає машина? Є закон який, а закони не виповняють, от і за то такі ситуації. Паркуються як хочуть, ніяк вони ніде паркуватися. Як хочуть, так і паркуються. Власнику ось цього «Фольксвагену» сьогодні не пощастило. Йому виписали штраф 255 гривень за те, що своє авто він залишив фактично біля пішохідного переходу. Та є і такі, хто водіїв виправдовує. Мовляв, не вистачає в місті парковочних місць, особливо в центральній його частині. Супермаркет тут, так і церкви тут, швидко тут, так і люди сюди приходять, погоди немає, остальної. Парковка десь має бути. Особливо, коли у нас праздничні дні, город забитий, і ті ходять, машину ніде навіть зупинитися ніде. У нас є головний архітектор міста, ні? Він роздає декому, що будувати. План забудови якихось міста не є. І першою вони мають право муніципалка. Та більшість мукачівців переконані, правилами водії нехтують, бо покарання для порушників занадто м'яке. А нерідко вони і взагалі його можуть уникнути. Парковок не вистачає. Ви бачите, скільки машин. Та за границю, якщо навіть на 20 сантиметрів на тротуарі, вже штраф беруть. А тут ніхто їх не штрафує. Але одним можна, другим не можна. От чому біда. Для этого должны камеры фиксировать нарушения и выписывать штрафы. Всего лишь навсего. Как в Европе сделано. Камера зафиксировала, электроника выписала штраф, и он пришел к клиенту. Не уплатил в течение месяца, удваивается. Все, и за границу не выпускают, пока не оплатишь штрафы. Всего лишь навсего. Для начала треба всякде накласти знаки и потом лише штрафувати. Інакше не можна. Ну, є платні парковки, як на мою думку, дуже мало. Місць, відвіданих для парковки. Це треба розширяти, як то кажучи, робити парковочні зони, спеціальні місця, відведені для цього. Тим часом, як звітують інспектори відділу з паркування в Мукачеві, лише з початку тижня вони вручили 225 повідомлень на суму 65 025 гривень водіям, які припаркували свої транспортні засоби з порушенням правил дорожнього руху, а саме паркування на автобусних зупинках та пішохідних переходах. Понад 30% з вручених повідомлень вже оплачені. З тими, хто не сплатить штраф, буде розбиратись вже виконавча служба.